У Сумах триває ліквідація наслідків ворожої атаки на місто 29 липня. В результаті ракетного удару загинуло 2 людини, 22 було госпіталізовано. Наразі всі вони виписані з лікарні. Чотириповерхову будівлю професійного училища номер 16, яка опинилася в епіцентрі вибуху, майже повністю зруйновано. Найбільше отримала пошкоджень – це 16-те профтехучилище. Було зруйновано центральний корпус, будівлю навчальної майстерні, прибудову, це переходи між корпусами, будівлю гаражів, овочесховище. Також у нас зазнало пошкоджень 24-те профтехучилище, але вони одразу почали відновлюватися, там вікна, двері, все це надавалася допомога. Також було пошкоджено 3 гуртожитки, 6 багатоповерхівок, храм Сумської єпархії УПЦ, Сумський дошкільний навчальний заклад, номер 23 «Золотий ключик», номер 22 «Джерельце», приватні будинки. Також було пошкоджено 3 корпусу ТОВ «Симбіоз». От. І, так як я вже сказала, про 24-те училище. На місці події з перших годин після влучання працював штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. За рахунок матеріального резерву було проведено невідкладні роботи на пошкоджених об'єктах. Перших 2-3 дні ми працювали саме з багатоповерховими будинками. Паралельно також працювала комісія з встановлення збитків та пошкодження. От, обійшли кожну квартиру, з кожним мешканцем ми поспілкувалися. Зараз вже у нас складені акти. На основі цих актів люди зможуть отримати компенсацію на відновлення окон та дверей. До допомоги ДСНС у розборі завалів приєдналися добробати та небайдужі містяни. На місці події працювала гуманітарна місія «Проліска», благодійні організації, представники Сумського міського територіального центру соціального обслуговування. Багато благодійників, багато громадських організацій відгукнулися відразу і надали свою допомогу. Це благодійна організація «Актет», громадська організація «Проліска», яка забезпечила і засобами гігієни, і наборами постільної білизни, ковдри і так далі. Десь надали вони 117 родинам відповідну допомогу. Також на сьогодні продовжується видача продуктових наборів громадською організацією «Мережева». Працівники департаменту відповідно складали потребу таку від мешканців постраждалих будинків і співпрацювали з громадською організацією для подальшого їх забезпечення продуктами харчування. Комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені та пошкоджені об'єкти нерухомого майна і надалі здійснюватиме приймання, реєстрацію, опрацювання заяв від власників пошкоджених квартир і складання відповідних актів, повідомили в мерії. Безпосередньо в департаменті сім'ї, в яких є дітки до 10 років, отримали зимові набори із числа тих мешканців будинків, які постраждали внаслідок ракетного удару. Також співпрацюємо з сім'ями загиблих, на жаль, вони є. Міська рада виділила кошти для надання одноразової допомоги таким сім'ям, яка виплачується в розмірі 250 тисяч гривень за кожного загиблого. Одна сім'я вже отримала такі кошти. Від учора штаб з ліквідації наслідків припинив роботу, але мешканців пошкоджених будинків і надалі прийматимуть безпосередньо в структурних підрозділах, Центрі надання адміністративних послуг Сумської міської ради та Департаменті соціального захисту населення.